Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Другий день Великодня починається для росіян не з кави. Лунають потужні вибухи прямо зараз. 4 московські аеродроми у вогні. Горять літаки, як цивільні, так і військові. Телеграм-канали пишуть про понад 15 ракет та 49 різних дронів. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що під час завантаження в Шереметьєво невідоме обладнання. Відбулась наземна диверсія. Всі аеродроми РФ в Москві зараз закриті та заблоковані. У той же час США моделюють ядерний удар по Росії. Та попереджають Патрушева, якщо Путін протягом травня натисне кнопку. Для самих росіян також все. Число жертв у Москві перевищить 311 тисяч осіб. Наслідки скидання ядерної бомби на Санкт-Петербург, будучи більш руйнівними. Видання Newsweek змоделювало ядерний удар по Москві і Санкт-Петербургу, щоб з'ясувати, якими були б наслідки для жителів цих міст. У російській столиці число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в понад 311 тисяч осіб. Зазначається, що гравітаційна бомба B-60 51-13 потужністю 360 кілотон може завдати істотної шкоди Москві з 12,6 мільйонів жителів. Число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в 311 480 осіб, а поранених – 868 860 осіб. Кожен, хто знаходиться в радіусі трохи більше 3 кілометрів від місця вибуху, зазнає впливу настільки високого рівня радіації, що помре протягом місяця, 15% тих, хто вижив, пізніше помруть від раку, пише Newsweek. За даними сервісу NewkMap, за допомогою якої проводився розрахунок, приблизно в 3 кілометрах від місця вибуху бомби впадуть будівлі, виникнуть пожежі. Все, що знаходиться в радіусі приблизно 1 кілометра від місця вибуху, буде знищено вогненною кулею. В разі, якщо бомба B-61-13 буде скинута на Санкт-Петербург, її ефект може виявитися ще більш руйнівним. Загине близько 360 150 осіб. Буде поранено 685 930 осіб. Наприкінці 2022 року США почали ретельно готуватися до потенційного ядерного удару Росії по Україні, пише CNN з посиланням на двох неназваних посадовців з американської адміністрації. Такий удар став би першою ядерною атакою у війні після того, як майже 80 років тому США скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. За словами офіційних осіб, адміністрацію Байдена дуже турбувало, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. Автор статті, аналітик CNN Джим Шуто, пише, що 12 березня вийде його книга «Повернення великих держав» «The Return of Great Powers» з ексклюзивними подробицями цього безпрецедентного рівня планування на випадок непередбачених ситуацій. Адміністрація Байдена була не на жарт стурбована, один із посадовців сказав Шуто. Це те ймовірність ядерного удару РЕД, про що свідчив конфлікт. Я вважаю, що це наше право ретельно підготуватися і зробити все можливе, щоб цього не сталося. Що ж спонукало адміністрацію Байдена оцінити ситуацію саме так. Це був не один фактор, а сукупність подій, аналітики та головне – нових розвідданих. Страх ядерного удару був не просто гіпотетичним. Він також ґрунтувався на деякій інформації, яку ми зібрали, сказало друге джерело в адміністрації США. Ми мусили спланувати так, щоб бути у якнайкращому становищі, якщо ця подія, яка вже не була неймовірною, дійсно відбудеться, додав цей високопосадовець. З кінця літа до осені 2022 року Рада національної безпеки США скликала низку засідань, щоб визначити плани на випадок надзвичайних ситуацій, зазначив високопосадовець. У Кремлі розслідування ЗМІ про підготовку США до російського ядерного удару по Україні назвали в лапках розмірковуваннями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!